Американський президент відзначився ще одним скандальним висловлюванням. Його звинувачують у расизмі через заяву на адресу 4 темношкірих конгресменок. Як світові лідери відреагували на слова Трампа і чому через це стався ще один скандал вже у Лондоні, у матеріалі Світлани Чернецької. Цим чотирьом жінкам американський президент наказав забиратися геть у свої країни. Мовляв, якщо щось не влаштовує США, нехай спочатку наведуть лад на своїх батьківщинах. Це при тому, що троє з них народилися і виросли в Америці. І лише одна переїхала сюди ще дитиною. Її сім'я – біженці із Сомалі. Це відверта расистська атака на чотирьох законно обраних членів Палати представників. Усі вони – темношкірі жінки. Це програма білих націоналістів. Конгресменкам дісталося через те, що критикували Трампа за жахливе ставлення до біженців на кордоні США. Скандал вийшов далеко за межі країни. Прем'єр-міністри Великої Британії, Нової Зеландії та Канади назвали висловлювання Трампа неприпустимим. Це зовсім не так, як ми звикли в Канаді. Канадієць – це канадієць, і розноманіття нашої країни є однією з наших найсильніших сторін, джерелом незмінної стійкості та гордості для канадців. А в Британії американський скандал породив власний. Двох кандидатів у прем'єр-міністри звинувачують у тому, що вони бояться образити Трампа і не називають речі своїми іменами. І Борис Джонсон, і Джеремі Гант засудили висловлювання президента, але расистським його так і не назвали. Чи було це висловлювання Дональда Трампа расистським? Я вже казав, що це неприпустимо для такої сучасної багатокультурної країни. Я просто-напросто не можу зрозуміти, як лідер держави міг таке сказати. Чому ж ви тоді не називаєте це расизмом? Я вже висловив свою думку про слова президента Трампа. Містер Ган, чи було це висловлювання расистським? Послухайте, я міністр закордонних справ, а це президент країни, яка є нашим найближчим союзником. Тож це не вирішить ситуації, якщо я вживатиму такі слова щодо президента США. Троє моїх дітей, наполовину китайці, вони громадяни Британії. І якби хтось сказав їм їхати назад до Китаю, я був би обурений. І Джонсон, і Гант дуже обережні в своїх висловлюваннях, адже це ключовий тиждень в їхніх кар'єрах. Вже наступного вівторка один з них стане прем'єр-міністром країни. На відміну від британських колег, американський президент далеко не такий стриманий. Перепрошувати він не збирається і далі стоїть на своєму. Хоча Трампу теж не завадило б задуматися про свій рейтинг. Він стрімко падає, а наступні вибори президента США відбудуться вже через рік. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».